22 квітня у Києві за ініціативи Асоціації адвокатів України відбувся другий всеукраїнський аграрний форум з правових питань. Основна мета заходу – сформувати серед його учасників уміння захищати права та відстоювати інтереси українських аграріїв. Год назад, 20 февраля 2015 года, мы проводили, организовывали и проводили в Черкасах первый Черкасский аграрный форум. Наш форум обрел достаточно большую популярность. После него у некоторых адвокатов появились клиенты. И мы поняли, что такие мероприятия необходимы, потому что те вопросы, которые возникают в аграрном бизнесе, те ситуации, они требуют не только правового регулирования, но и объединения адвокатов по всей Украине, для того, чтобы эти вопросы решить. Дивлячись на программу, вы видите, что питання, які є, вони є різноплановими. Тут ми можемо, вони охоплюють і питання експорту продукції сільськогосподарської України і Європи, питання захисту інтелектуальної власності на продукти сільськогосподарського призначення, зокрема. Тобто ви на цьому форумі у нас є, скажімо, задача номер один, ті пробіли, які існують, чи які питання, які на сьогоднішній день за цей рік були сформовані товариством, дати на них відповідь. Судді, юристи та адвокати України обговорили проблемні правові питання аграрного сектору. Захист прав інтелектуальної власності, оренда землі та недоліки законодавчого регулювання АПК. Саме ці теми стали предметом дискусії учасників форуму. Щодо торгової марки, то кожна компанія, так і кожної людини, є свій певний бренд. Його, знову ж таки, у нас ви не зможете називати з моїм прізвищем, я не можу називати з вашим прізвищем. Точно так само торгова марка надає компанії ті чи інші права, тобто певну монополію для того, щоб захистити свої права інтелектуальної власності. Скажіть, наскільки юрисдикція Естонії є цікавою для українського бізнесу та які практичні рекомендації ви можете дати для тих виробників, які хочуть працювати з європейськими юрисдикціями? Ми пропонуємо і вважаємо, що естонська юрисдикція є достатньо конкурентною. Прежде всего из-за того, что там созданы достаточно благоприятные условия для бизнеса, то есть бизнес-среда прозрачная, прозрачная работа или прозрачные взаимоотношения с государственными органами, чего нам не хватает здесь в Украине. Достаточно просто работать с местным законодательством, отсутствует какое-то излишнее правовое регулирование. Но, кроме всего прочего, Эстония является членом Европейского Союза, членом ВТО. То есть с помощью этих инструментов возможна реализация всех возможных планов по выходу на европейские рынки, и Эстония может стать тем плацдармом, с помощью которого украинские производители, сельхозпроизводители в том числе, будут реализовывать свои европейские бизнес-стратегии. Что вы можете сказать о проекте закона об адвокатуре, который подготовила рабочая группа? Проект этого закона, конечно, достаточно актуален на сегодняшний день, однако он имеет много недостатков. 25 марта этого года в Киеве проходила конференция представителей органов адвокатского самоуправления, которые высказали ряд критических замечаний в отношении этого закона. Основным из этих критических замечаний было то, что в законе указано слишком маленький срок полномочий органов адвокатского самоуправления, 2 года, который фактически не даст им возможности работать в полную силу, как говорят, сработаться и даже психологически приспособиться для работы в команде. Мы считаем, что это один из главных недочетов этого закона. Второй такой вот месседж, который хотелось бы донести до разработчиков этого закона, заключается в том, что в нем, на наш взгляд, не совсем правильно указаны взаимоотношения между Радой адвокатов регионов и ревизионной комиссией, поскольку ревизионная комиссия не является юридическим лицом, а в законе, в проекте, вернее, указано, что Рада адвокатов региона распределяет денежные средства между ревизионной комиссией и Радой. Если оставить это в такой редакции, это повлечет массу таких сложных моментов, невыполнимых и неправильных в работе органов адвокатского самоуправления. Позитивным в данном проекте является то, что в законе расширяются виды адвокатской деятельности. Это, безусловно, отвечает потребностям дня. Ну и я думаю, что с учетом критических замечаний этот проект будет дорабатываться и в дальнейшем будет обсуждаться всеми адвокатами страны. Унікальність цього форуму в тому, що він зібрав для діалогу не лише українських правників та фахівців аграрної сфери, а й представників влади. Народний депутат України Леонід Козаченко переконаний, що український бізнес сьогодні працює у вкрай складних умовах.
величезна палітра проблем, з якими сьогодні щодня пересікаються суб'єкти господарювання в аграрній сфері. Вони пов'язані з недосконалим законодавством. Вони пов'язані із величезною проблемою всього суспільства, не тільки аграрної галузі, це корупція. Коли чиновники, порушуючи, навіть якщо немає там колізій в законодавстві, вони існуюче законодавство порушують і тиснуть на бізнес незаконно. Є величезні проблеми із роботою за межами нашої країни, тому що ми знаємо законодавство різних країн, воно різне. І для того, щоб почуватися впевненому, треба знати добре ці закони, і без юридичного забезпечення це зробити дуже важко. Тобто ми зараз знаходимося в такому дуже-дуже непростому періоді, коли сільське господарство України потребує величезної підтримки з боку фахових юристів.